трошки такі технічні деталі узгоди. Давайте трошки узгодимо такі технічні питання. У нас є відеозйомка, у нас є підключені мікрофони. Хто хоче взяти слово, вийти на сцену чи до цього мікрофону, будь ласка, будемо тільки раді. Тому що ну, ми чергово збираємося з вами не для того, щоб був якийсь монолог і виступи з нашого боку, а щоб трошки поспілкуватися і був діалог з людьми. Щоб розуміли і ми питання, які є у людей, і люди, щоб почули якісь відповіді, якщо є вони у нас. От. Я хотів би розпочати з того, що наша громадська організація «Побузька громада» вже вкотре проводить такі збори. От сьогодні ми очікуємо на поважних гостей, ми завжди намагаємося когось запрошувати на наші заходи. Це голова парламентського комітету з питань децентралізації Віталій Безгін з його заступниками. І людина, яка фактично на Україні є першою є очільником цього руху децентралізації. Від себе я хочу сказати, що ми дуже вдячні цій людині за те, що наша побузька громада дійсно вона склалася, вона вдалася. Тому що на останніх засіданнях Кабінету міністрів і міністерства профільного саме ця людина, вона відстоювала позицію Побузького і завдяки йому наша громада відбулася. Тому ці гості для нас дуже такі жадання і бажання. Я хотів би надати зараз слово голові громадської організації Побузької громади Тимуру Хакіму. Будь ласка, Тимур, пару слів. Доброго дня. Маска в руках, вона допомагає. Ми зібралися для того, щоб впереді у нас місцеві вибори, і нам треба вже прийшов час определятися, тому що вже набіжало стільки, вже говорять 10. Кто-то говорит 20 человек, то есть те, которые люди вообще не имели ни отношения, не думали, им было все равно, голова не с кем мы будем, или будет это отдельная громада, то есть все смотрели из кустов, получится, не получится. Сейчас уже все повылазили, все борцуны, все готовы вставать щирыми господарями, то есть я считаю, что моральное право есть у всех. Ну, в принципе, люди должны определяться и смотреть, с кем они хотят быть. То есть, есть у нас тут... Я бы хотел сказать не моральное, а вот юридическое. Может, это и есть. Морального нету, юридическое есть. Ну, все мы живем так, на грани. То есть, люди должны... Ну, люди вообще всю жизнь должны. Ну, по идее, мы никому ничего не должны, скажем так. Давайте определимся. Пусть этот человек, который сможет вывести вот этот дохлую лошадь куда-то, ну, в более прекрасные территории. Ну, не территорию, я говорю так, это самое. Я волнуюсь, образно, да. Не волнуйся, волнуйся четко. Да, четко и ясно. Да, я хотел сказать, что вот комбинат определился, что у него есть свой кандидат, то есть Купренюк Вячеслав. То есть это, ну, наверное, парень хороший, то есть да, ну это еще не точно, ну, так говорят все, то есть он уже будет у нас очельник целой команды, там еще что-то. Ну, только хорошее мы можем пожелать. То есть, если его видение есть, как это все делать, как это самое, если просто ну, расчет на то, чтобы люди бегали на комбинат и согласовывали с ними все это самое. Скажем так, не все жители Побузского работают на комбинате, и не все работники комбината жители Побузского. То есть, как бы громада это громада, и давайте определимся, как нам будет лучше всем. То есть человек не должен быть зависим,
человек не должен быть с самого начала настроен на какую-то коррупционную составляющую. То есть, есть люди все разные, но просто... ну вот мы даже исходим от руководства страны. Мы ставим разных людей, и каждый раз проходит время, и они становятся какие-то не такие, какие-то они порченные, что-то они нам делают не так, это самое. То есть люди разные, ставите их на место, и они становятся вам неугодные. То есть, скорее всего, что надо просто поменять отношения между людьми и властью. То есть власть должна быть под контролем, а люди должны принимать активное участие в жизни и распределении финансовых потоков. Все крутится вокруг денег. Я несколько раз вот пытался там Василию Николаевичу рассказать, что вот есть заборчик, заборчик стоит 61 тысячу, это очень дорого. Это ты говоришь неправду. При нем нахожу в интернете, сколько стоит двухметровая секция полтораметрового заборчика, выставляю это потом в интернете. Все смеются и говорят, да, это ж нормально, это самое. Главное, чтобы был опытный, и главное, чтобы это самое. Ну, как бы, он же нам ничего плохого не делает. В другом месте мне говорят, да что ты занимаешься, это же не наши гроши, это их не гроши. Вы должны понять, что деньги ваши, бюджеты ваши, ваши, да, да. И, ну, как бы распределять бюджет должен каждый человек принимать участие. Не какие-то надуманные программы, которые, в принципе, не меняют вашу, нашу жизнь. То есть человек, который очеревает это, он не должен быть подотчетен какому-то бизнес-клану, там, хоть и фермеру, хоть и металлургам. То есть он должен держать отчет перед теми людьми, которые его, по идее, должны выбрать. Демократично, без всяких вот этих дерганий за ногу, что ты туда не ходи, ты сюда не ходи, мы знаем, кого надо выбирать, приезжают сюда эти замы губернаторов решают, там еще что-то. То есть, рады мы всех видеть, пусть им будет всем хорошо, но громада пусть определится со своим лидером. И чтобы она могла спрашивать этого лидера, потому что когда подсовывают кошенятка в мешке, а какой спрос? Если ты не принимаешь участие в определении личности, тебе вот сказали, вот этот парень будет хороший, он краску даст там в садик, он скамеечку подправит, парень уже плачется, что он несет убытки. Да. Ну, как бы, лидер это не тот, который где-то украл, и потом, подмазав вам какие-то эти самые, будет вам рассказывать. Ну, то есть это не вложение, это не бизнес, что вложил, и потом надо отбивать. То есть это берешь какую-то ответственность на себя, и потом ее несешь. Если ты готов, то ты это делаешь. Если не готов, то есть очень даже на Западной Европе людям даже зарплаты не платят. Но из-за того, что у него висит табличка, что он главный в этом селе, у него моральное удовлетворение перекрывает все его хлопоты и это самое. А у нас идут почему-то, потому что надо покушать, наесться, а потом уже и нажраться, потому что их никто не контролирует. То есть давайте определимся, кто нам сможет этот маленький 10300 человек нашего ТГ, которая получилась, в принципе, слава Богу. Выборцев нет 10 тысяч, но 10300 есть жители. Я предлагаю вообще, лично мое мнение, что Андрей Иванович Сичко. То есть каждый может выступить, каждый может поговорить. Есть Камашко Григорий Витальевич. То есть уважаемая людина, два срока он депутатом. То есть, к сожалению, бабушки депутатов никто никогда не видит.
в районной раде, я не знаю, где они там, это, то есть это Волошин Валерий Леонидович, там этот криминал, и этот самый Бездушенко. Ну, то есть как-то получилось, что оппозиционная платформа, она вроде в меньшинстве, ну, хотя они могли бы поднимать, наверное, вопросы что-то по поселку, потому что вы даже не представляете, что происходит. То есть больницы у нас нет, школы у нас нет, садиков у нас нет, бюта у нас нет. То есть все отдано в аренду или в оперативное управление Голованинска. То есть ничего этого нет, бюджета у нас тоже нет. Ну вот, то есть, хотя во всем мире люди стремятся, чтобы, как это сказать, громада это первичная, и то есть помещение принадлежат громаде, и земли принадлежат громаде. Все должно быть заточено под громаду. У нас все заточено под район. Да, я уже забыл это слово, ну, под район, да. Поэтому они, да, то есть вы должны понимать, что такой же самый населенный пункт по населению селища мирского типа Голованинск имеет бюджет в 5 раз больше, чем селище мирского типа Попуськи. То есть мы как негры, а они как белые люди. То есть, хотя и жители Голованинские, там, они, скажем так, не все в долях. Ну, скажем так, хотя бы какие-то плюшки они могут получать из бюджета. В 5 раз больше. То есть это, вдумайтесь в цифру, то есть это не 5%, не 50%, а просто 500%. То есть, слава Богу, что мы оторвались от этого кровожадного кровосизи. Ну, скажем так, давайте думать, как определить нашу жизнь. То есть люди, ну вот, допустим, нас опять, вот, ну, как бы мало. Нас опять, как бы, никому ничего не интересно, знаете. Ну, то есть люди опять придут, скажут, да, ну, елки-палки, опять, вот, опять болтовня, как они, вот эти оппоненты наши говорят, фейсбучные, там, мы ведем баталии. Ну, иногда фейсбучные баталии снимают тоже какой-то положительный результат, имеют, скажем так. Африку перевернул Фейсбук, скажем так, то есть это... Революции. Революции нам не надо. Давайте потихоньку, демократическим путем. Мое мнение, это мое мнение. То есть я его никому не навязываю, хотя мне постоянно пытаются это инкриминировать, скажем так, есть такое слово. То есть у каждого свое мнение. Каждому что-то наобещали. Кому-то он ремонт ветеранского клуба наобещал, Сергей Павлович. Пусть он свет вам сначала сделает, потому что год вы сидите без света. То есть самое главное поменять условия, чтобы власть могла приходить и отвечала за свои действия перед людьми. Это самое главное условие. Как только сделается вот этот парадигма, то есть это такое условие сделать, сразу перестанут вот эти красномовные люди обещать то, что они даже не собираются думать после выборов. То есть приходят люди и обещают, вам уже Поляков обещал бассейн. Есть бассейн? Есть желающие купаться в бассейне Полякова? Нет. Ну, то есть зачем слушать и постоянно наступать на одни и те же грабли? То есть бюджет, пожалуйста, встали все, вышли на площадь. И сказали, ребята, у нас есть столько денег. Есть предложение вот сделать ремонт в ветеранском клубе, расширить кладбище, сделать там забор, решить вопрос с мусором. Это стоит вот столько, там столько. Что мы делаем? Мы хотим фонтан. Ну, значит, будет фонтан. Ну, то есть, надо, чтобы люди принимали решение в том, как их жизнь будет складываться в будущем. Если этого не будет, то есть вам опять подсунут какого-то, то есть постоянно водят как козу это, там, по заводу говорят, людей. Там, ну мы живем, вот нам вот Сергей Павлович, я ничего плохого, как посмотришь, ну хороший человек, хороший семьянин, хороший батько. Ну а так, ну 10 лет, ну что, 20 столбов, 30 этих яиц лежит на поселке. Говорят, денег нет.
деньги в этом государстве надо выпрашивать. То есть любые бюджетные поступления под какую-то программу идут, под какие-то это самое, надо бороться. Почему вот, я же говорю, хотя бы он собрал бы нас всех, там 50, 100, 150, а я думаю, что 500 человек бы поехало в Голованец, и сказал, что бюджет поселка должен быть такой же, как бюджет Голованецка. Все. Потому что градообразующее предприятие побуже кормит ваш Голованецкий район. Пусть они скажут, сколько денег уходит, сколько денег приходит. Ребята, вот давайте сделаем так, чтобы хотя бы уравнять бюджет. Это была бы социальная справедливость. Все наши проблемы, потому что нет социальной справедливости. Ну, давайте за нее бороться. Ну, выбрали мы эту громаду, но теперь надо, чтобы ее возглавил нормальный, разумный человек. То есть человек, у которого есть какая-то божья искра, а который не идет для того, чтобы набить кому-то, а потом себе карманы. Потому что все эти программы работают так, тебе дают украсть, а потом тебе выкручивают руки, и ты работаешь уже больше на тех людей, ну, потому что это кодло. В одиночку ни у кого ничего не получается. Это система, то есть они сверху донизу работают как бы так. И все знают про это, все борются там это самое. То есть давайте думать, кого мы выберем, кого мы выдвинем, то есть любые предложения, то есть, потому что шушуканье, вот эти все люди, которые там мы хотим того, мы хотим всего, мы хотим, чтобы он там вот такой был, такой был. Давайте выбирать из того, что есть, скажем так. Вот есть, а есть, вот я уже сказал. Я говорю, что есть у нас Григорий Витальевич Камашко, есть у нас Андрей Иванович Сичко. То есть вот любые другие предложения, они могут быть тоже услышаны. То есть это мое мнение. Я не готовился к этому разговору, я думал, что я вообще просто посижу на социальной, это самое. Ну, скажем так, мы ждем гостей. Горько и больно, что мы ждем решения какие-то, что вот приедут там люди киевские, и вот они нам разведут плечи, то есть тучи руками. Очень уважаемые люди, они очень эффективны, они очень, но они, их не может быть, они не могут быть в каждом селе, поселке, ТГ одновременно. То есть, ну, кстати, судьба так сложилась, что они где-то сейчас более нужны. А может, они и приедут. То есть, вот сейчас классный телефон и скажут, что мы сворачиваем на Попушке. То есть они едут по вот этой трассе. Люди уважаемые, они нам помогли. То есть, ну, как бы, но мы, я еще раз повторяю, должны решить все вопросы свои тут, сами. Никто не приедет, никто, ну, никто за вас не будет думать, потому что я говорю, что, ну, вот, я в Киеве иногда бываю, то, там совершенно другая ситуация, там другое настроение, люди сели в машину с кондиционером, вышли в кабинет, кондиционером, пошли в ресторан с кондиционером, и, скажем так, Побужье там потерялось. То есть оно никому не это самое, не интересно. То есть, оно и не находилось, да. То есть какие-то поступления отсюда людей интересуют, а как мы тут все живем, как бы. То есть люди сами должны определить, как они хотят развивать свою громаду. Громада получилась. Изменений у нас сейчас никаких нет. Ой, очень жаль, потому что я говорю, что нет другого финансового пока инструмента. Хотя уже можно было бы, наверное, готовиться к установке ЦНАПов, там то все, но пока мы, ну, мы во власти все, вот у нас вот местное самоуправление, вот оно такое. То есть я вот вижу депутаты наши, это самое. То есть мы за все думаем и одновременно ни о чем не думаем. То есть мы все живем как-то одним днем. Ну вот, надо это менять. Я так думаю, что под нормальным руководством это сможет измениться ситуация. То есть, да, то есть как-то давайте думать.
Я в принципе сказал все. То есть любой человек может выйти и сказать, что он видит, что он думает. Мы все время стесняемся, скажем так. То есть, ну, я не знаю. Чего стесняться? Это наша жизнь проходит, и нашу жизнь сливает, она как вода стекает. То есть, давайте думать. То есть мы получили инструмент. Как мы будем этим инструментом пользоваться, зависит от нас. То есть, я говорю, ножом можно порезаться, а можно нарезать хлеб. Вот давайте думать, как нам нарезать хлеб. Самое главное, я говорю, что люди должны, опять же, должны, не должны они, ну, люди должны, опять должны, да, люди, чтобы могли, просто, чтобы люди могли влиять на решение властей. Это, ну, это горько говорить, но, в принципе, люди отдельно, власть отдельно. То есть, вот, это делегирование власти через депутатов, ну, скажем так, не хочу я задавать вам сейчас вопрос, знаете ли вы своего депутата, очень много раз я встречался с ситуацией, когда люди не знали, кто у них депутат. То есть, а уже конец каденции, то есть вот осень, 25 жовтня депутат, по идее, должен идти на заслуженный отдых, а он и не работал. То есть вот как-то так. То есть эта система, она не работает. То есть, Громадских засадах депутаты происходят. Громадских засады, депутаты, да. Ну, значит, давайте работают. Думайте, как заинтересовывать людей, чтобы они работали. Понимаете? Да. Так не бывает, чтобы человек без мотивации, чем-то занимался. Ну, не бывает такого. В мире такого нет. Ну, не может такого быть. Это специальное искажение произошло. То есть депутат не может подойти там компоту попить где-то, потому что это будет расценено как коррупция. Ну, все с него хотят что-то спрашивать. Так не бывает. То есть это сама система, она порочна. То есть она сделана для того, чтобы ее на корню просто убивать. То есть, ну вот громадкость, она может как-то шевелить это все и это самое. Люди должны понять, что это их жизнь, их деньги и их собственность. Ну вот когда это произойдет в голове, то, наверное, наша жизнь начнет меняться. Я еще раз повторяю, то есть выбирайте сердцем, хотя не сердцем, лучше мозгами выбирать. Потому что мы уже выбирали и сердцем, и печенью, и там еще чем-то. То есть постоянно нам навязывали каких-то лидеров, которые, в принципе, всегда как эти жертвенные бараны, ну, вот это не жертвенные бараны, ну вот на мясокомбинате, которые идут, ну, у него всегда есть дверка, у них у всех есть запасные аэродромы, я про наших больших руководителей, то есть у них есть недвижимости, дети их учатся в хороших местах, то есть их, в принципе, не интересует, какая тут жизнь. На местном уровне, ну, пожалуйста, говорите. Тимур Галимович. Тимур, Тимур Галимович. Ну, просто, да. Мы поняли так, что Андрей Иванович выдвигает свою кандидатуру на управляющего громадой. Ну, выдвигает или собирает, или как? Не рекомендуете. Я как голова громадского объединения Покутская громада, ну как бы. У вас есть какая-то рада там, чи кто від імені? Ваші полномочия У нас, скажем так, не слишком забюрократизировано это самое. Ну вот вы пришли, я вам предложил. А, вы нам предложили. Вы, да, вот как вы как самые такие ответственные, которые пришли. Да, а вы можете сказать, нет, мы хотим вот вас. И мы от громадской организации Побуська громада. Да. Да. Кто от завода будет, кто еще там от, есть разные люди, разные мнения. То есть есть. Почему нет? Пусть они. Я думаю, что пробуют. Пробуют, да. То есть,
этот прекрасный зал нам дали совершенно бесплатно. Да, то есть мы будем с удовольствием приходить к ним на их праймерис, смотреть, слушать. А люди должны выбрать то, что лучшее, то, что вы же должны, идете на рынок, вы смотрите, то берут, то не берут. То есть это как люди, он, есть разные люди, и разные, я так думаю, что тут еще раз, два, три, четыре, тут пять претендентов у вас на голову Роман, вот сейчас тут сидит. Пять. Да, я вижу все знакомые лица, пять человек. То есть выходите, говорите, тут электрошокеров нету, пожалуйста, предлагайте это самое. То есть в этом зале пять человек хотят быть головой громады. Пять. Тимир Галевич. Да, Крымцы Украины. Мы хотим услышать Андрея Ивановича. Он-то согласен. Андрей Иванович в двух метрах от меня. Я просто вышел. Григорий Витальевич, все тут, скажем так. Мы должны сделать это все открыто и не вот без вот этих шушуканий. Да, конечно. Да, то есть пусть люди скажут свое видение, свои программы, там то, все. Значит, я предлагаю так сделать. Вот для того, чтобы, значит, для того, чтобы все начинать нормально. Пусть каждый кандидат, который 5-10 человек будет, представит программу, что он сделает через 3 месяца, что сделает через 6. После этого в программе записано, чтобы было, что если я не сделаю, я ухожу. Все. Если вы следили за мной в Фейсбуке, я написал, что каждый кандидат должен написать заявление об уходе по собственному желанию. Я жаль, это в музей. Бабушкова хранительного завода, нет, не так. Значит, я предлагаю не так. Значит, и 6, под стекло 6, его положить. Я не так предлагаю. 6 месяцев прошло, так, не сделано, есть на это депутаты. Депутаты собираются, снимают. Все. Угу. А чего? А чего нельзя? Надо большинство. Я сейчас тут услышал, я извиняюсь. Это один из кандидатов тоже, кстати. Нет. Да. Я сразу сказал, что я свою кандидатуру двигать не буду. Это даже это не рассматривается. Ладно, коммунисты. Значит, слушайте, что я хотел сказать, реплика. Вот у вас было сказано за центр надания административных послуг. Реплика, что не ведется никакая работа, уже создавали. А у вас ведется, ну хорошо. Значит, я хочу тут довести до сведения вот здесь вот сидящих, что все-таки не переговоры, а работа по созданию центра надания административных послуг ведется. Рассматривается, значит, одно из, чтобы есть проект. Здание, один из проектов сделать здание, бывший сад. Да. Вот там. Вот. Сейчас Николай, выделяются, для этого сейчас ведутся переговоры и будут выделяться фонды для того, чтобы начать работу. Вот в будущем, ну, может, месяц-два надо подождать, начнут вести с работы. Месяц-два это уже будет, Там еще ваша. Идет подписка документов. Когда эти документы подпишут, когда это все пойдет, ну, дуже есть добре. Такие переговоры. Будет новая власть, прийде на готовую. Тут? Уже. С кладбищем, что вам мешает? С кладбищем, значит, я сейчас тоже с кладбищем тоже скажу. Тоже голова. Тоже ведется? Не, голова, значит, сельрады. Сельрады. Миколаевская область. Это Николаевская область. Значит, выкупил, не выкупил, а договорился, что он отдает паи, значит, те людей, которые там возле кладбища имеют землю, паи имеют, им дают в другом месте, а те люди отдают паи под кладбище. Кладбище это 2 года расширять. Мы слышали. Когда это два. Будет? Два. Я собирала. Ну, люди. Николай Иванович, вопрос. А насчет паи? Насчет стоматолога? Ладно, давайте, значит, Николай Иванович, потом поговорит Андрей Иванович. Хорошо. Следующий Григорий Витальевич. Сергей Андроникович, мы тоже с нетерпением будем чекать. Всем спасибо. Тимур Галевич, дуже таке емоційне слово, але дуже справедливе. Ви знаєте, я вже якимось чином так
взяв на себе роль, скажімо так, ведучого, да, цього вечора. Тому я хочу передати слово все ж таки нашому старості, нашому Аксакалу, людину, яку ми дуже поважаємо з нашої команди. Григорій Віталійович, скажіть, будь ласка, слово. Дякую за звичайно. Ви про Аксакала? Добрий вечір всім присутнім. Можливо, всі, хто мене знає, Григорій Комашко. Значить, дивіться, що вам сказати про те, що відбулося і зараз відбувається. Так, дійсно, ну, ми доклали зусиль дуже важких, щоб оце створилася ця громада. Я навіть не думав, що це буде так важко. Я другий термін пішов бути депутатом районної ради задля того, щоб зависло в повітрі оце громада. І думаю, що будучи там в районі, якось зможу впливати. Да. Приходилося впливати, впливав, але, як казати, краще було б, звичайно, це знизу було б робити. Ну, законодавство наперед ми не можемо знати. Це в нас, як би, вийшло. Що найбільше ще жаль? Втрачений час. Якби в нас була в 16-му створена громада, як вона почалася, ми б вже бачили напрямки. Ми вже освоїли додаткові кошти, які виділялися. Ну, за скромними підрахунками, це близько 60 мільйонів. Це не просто гроші. Ми вже мали напрацювання, ми вже мали людей, які працюють і тому подібне. Що стосується влади, чи змінити все? А на сьогоднішній день і вчорашній день рішенням депутатів будь-якого голову можна було б зняти. Проголосували депутати, не сподобалися йому голова громади, чи то селища на сьогоднішній день, чи то села. І все, і пішов відставку. Або секретар, або голова. Тобто нема такої, якби, роботи депутатів, і нема комунікації, і, мабуть, що мало хто цікавиться цим питанням, ну, на жаль. Тому що проговорити одне, а друге спитати з депутата, якого ви вибирали. І якщо зараніше говорити про вибори, висування кандидатів почнеться з 20 приблизно вересня. Це реально, вже сьогодні ні агітації, ніякої вестися не може. Це просто громадська організація, ми обговоримо свої питання в діяльності громадської організації. Далі, друге дихання боротьби почалося у 18-му році, коли до мене в подвір'я завітали Тимур Тимиргалійович і Андрій Іванович. Да, тому що все, що до цього робилося, робилося якось мляво, робилося, ну, не надто ефективно. Навіть і деяка документація не відповідала законодавчим всім цим актам, які, тобто воно то робилося, ну хто при бажанні навіть могли відфутболити те, що вже прийняте. О. Коли вже з 18 року, це якраз рівно 2 роки перед Днем Незалежності, почалася ця боротьба. Це дійсно боротьба була, битва. Якщо проаналізувати все, можна написати цілу книгу про це, як відбувалося. Ну, ми не про це. Вже є громада, про що далі говориться. Ви, як люди, бачу, активні, що тут є. Ви знаєте людей в селищі. Ви знаєте, хто міг би депутатом бути, хто міг би головою бути. Хороша команда депутатів може більше вартувати, ніж один голова. Я це знаю. Так що і це важливо, не менш важливо. Тому що бути підконтрольним людям, які розуміються на справі і які об'єднані навколо ідеї, це багато значить. У нас зараз ідея, яка розбудова вже буде нашої громади. Ви знаєте, з яких сіл у нас складається. Це Сухий Ташлик, Капітанка, Липовеньке, Пушково, Люшнівата, ну і селище Побузьке. Ще раз повторюся, що втрачено, наприклад, багато ресурсу. З минулого року на розвиток громад Кіровоградської області було виділено 40 мільйонів. Це тобто там, де є громади, в області просто так гроші давали. Вони просто так на відповідні статті, на розбудову, на це все. Нас ці гроші обійшли. Попередні роки громади одержували 4-5 мільйонів на розвиток громад. Нас цього нема. Складна ситуація, дуже складна, в зв'язку з цим епідемією, чи як його назвати, і тому подібне. Але все ж таки, враховуючи наш ресурс, у нас досить спроможна буде громада, за підрахунками навіть сьогоднішніми і все тому подібне. Так що, шановні побожани, хочеться сказати вже, ну, жителі нової громади, ми вже скажемо після виборів, все залежить також від вас. То, що говорить кандидат від когось,
На сьогоднішній день ні організації ніякі не мають права висувати депутатів і не висуваються. У нас населення до 10 тисяч виборців, у нас самовисування. Тобто людина подає заяву і люди її обирають. З однієї сторони це нібито хорошо, з другої сторони нібито не дуже, але не звертайте на це уваги. У нас, наприклад, на минулих виборах президент Порошенко, кандидат президента, був як самовисуванець. Тут нічого такого немає. А партії, щось це так, як би сказати, що це вже монополізація влади, тому що партії підминають під себе людей, і ти тоді не перед людьми, а вже якось перед партіями, які створюються буквально під вибори. Так то побужати, думайте, задумайтесь, роз'яснюйте людям, радьтеся з людьми. Да. Наше бачення таке, громада розвивається, всі кошти на розвиток громади. Да. Якщо, наприклад, ніхто до цієї пори не крав, то вже далі нам навряд чи навчиться красти. Що це саме найгірше, що в моєму розумінні. Да. Отак воно, як би сказати, і повинно бути. Робота титанічна і жаль, що вона, як би сказати, щоб не втратилася і не була ефективно використана. Бюджет, звичайно, на сьогодні, це що сьогоднішній бюджет, району десь 170 мільйонів. Левова частка – це субвенція на утримання навчальних закладів, потім на другому місці медицина і тому підобне. З медициною дуже складна у нас ситуація, тому що в певний час Побузьку лікарню перетворили на філію. Хоча там прописано було нормальне явище, просто філія та й все. Відповідно з можливостями, з великими ліжками, але поступово і звелося, що, не знаю, не хочеться навіть казати, майже як амбулаторія. На сьогоднішній день очільник завез свій депутатський цю діяльність, я вже і забув, і коли, як називаються ці всі заклади. На сьогоднішній день вже районна лікарня називається некомерційне підприємство, і там вже не голосує, а директор. Тобто директор зараз, пройшовши там конкурсну основу, це Боєнко Оля Петрівна, яка була заступником голови адміністрації, як би сказати, правильно. Да. І от вона зараз очолює лікарню. Тимчасово виконуючи обов'язки. Затвердження на сесії не було, тому що, мабуть, що голосів там не хватало, що повинна бути затвердитися сесія. Це прийняла рішення комісія, бюджетна комісія, так прописано. Да. А очільники лікарні мають освітянську освіту. Все. Директор лікарні, верніше. От така ситуація, тобто менеджер. Моя думка зовсім не так. Якщо очолює лікар, то в нього перша думка – лікувальний процес. Якщо очолює менеджер чи завгосп, на першому місці в нього господарські питання. Тобто мене це ніколи не влаштувало, і я ніколи не віддам голоса за таку кандидатуру на постійне затвердження. Що відбувалося в районі, то якби мені приходиться доносити до громади. На жаль, ваші депутати не активні були весь цей термін. Мені приходилося і за капітанку витягнути, і за Побузьке задавати незручні питання на засіданнях фракції і на засіданнях. В сесії вже безпосередньо. Хто коли був, хто коли, то було можна чути. І я незручний був депутат. Депутати проводять діяльність, громадська вона. Я підрахував за скромним підрахунком. За 10 років я проїхав в Голованівськ 7 тисяч кілометрів. Це може і ще більше. Це засідання комісії, це засідання сесії і різного це. Але це не вартувало того. Так само, як ми проводили діяльність громадської організації. За 2 роки ми власним коштом це. Ми не скажемо, це просто так. Ми бачили ідею, ми бачили, що повинен бути кінцевий результат, і ми йшли до того. Прикро, що ми боролися в своїй ж державі за державну реформу, якось наче трохи смішновато, але ми таки побороли. І трохи є моральне задоволення, що так воно вийшло. А ще більше буде задоволення, коли ви дружно прийдете на вибори і зробите свій вибір, правильний вибір. І нікого не слухайте, що хтось підказує, ви зайшли в кабінку, шторку задвинули, і доля тепер вже громади в ваших руках, так поясніть людям. А не хтось сказав, що сказав і як сказав. Ми будемо визначатися,
кандидатами, будемо пропонувати достойні кандидатури. І також на очільника громади, якби, чи можливо, все можливо, скільки буде висуванців. Але будемо старатися не підвести вас в подальшій своїй діяльності. Це важлива робота, це початкова стадія. Ну, і ми будемо докладати максимум зусиль. Які є питання, можливо, до мене, до депутата? Уже громада, будем говорить, организовывается, так? Она надо, по-моему, пора начинать деньги выбирать с экологии. Наш комбинат платит сейчас Голованевскую, почему мне в громаду? Комбинат сплачивает, насколько мне известно, в громаду только экологичные эти гроши, да, и ПДФО. ПДФО, яке надходить зараз до районного бюджету. На випадок, ну, коли вже громада, 60% ПДФО, це буде йти в громаду. Це великі гроші. На сьогоднішній день в районі десь 23 мільйони це комбінат платить до районного бюджету. Ну, якщо підрахувати, то кожен бабуський, хто працює на заводі, там 1800 працюючих, розбити, скільки податків за минулий рік заплатив комбінат, то десь приблизно 22 тисячі. Це умовний розподіл. Попало на кожного працюючого бабуського в комбінаті. А ми щось бачимо, де воно ділося. Зараз голованські бордюри, там, мармуровичі, кажуть, що 800 гривень одна штука. Ну, не можуть собі дозволити. У них близько 14 мільйонів, здається, бюджет. А в нас навіть, як десь прорвало каналізацію, це вже велика проблема. Чи щось інше, підлатати ямку, велика проблема. Ну, така складова бюджетних надходжень. Так, у них там надходження від акцизу, від земельних. Якщо взяти земель, то головані все розташовані на 1050 гектарах. А в нас селище Побузьке близько десь 100 гектарів. Все це грає роль. Тобто наше завдання проаналізувати все, подивитися, як використовуються землі і надходження до бюджету, і правильне їхнє використання. А ваше завдання вибрати депутатів, які будуть це контролювати, які будуть приймати правильні рішення, а ваше завдання контролювати депутатів. Тому що дивіться, ну, ваша пасивність грає проти всіх нас. Також проти вас. Не так, що хтось зробить і якось воно буде. Це мені дуже якось не хочеться такого відчуття. Треба дивитися, щоб було правильно і ефективно. Екологічно нам поступає всього 15%. Не взяли до Нового року, значить, як це подати туди прошення, як угодно називайте його, щоб деньги ці. Не 15% шло сюди, а як можна більше. Ну, вже затверджений за бюджет. Я думаю, до кінця року і зараз, на даному етапі. На майбутнє, звичайно, так. На майбутнє найефективніше використання коштів, найбільше моніторинг всього, що є, що було, і можливості, де їх добрати, де додати. У нас самодостатня громада, в нас попали, я ж кажу, наприклад, села з хорошими бюджетами. Це все хотілося б трохи більше. Ну, на жаль, проти такої машини, ну, вийшло те, що вийшло. Тому що, наприклад, якщо навіть запрацює промисловість, запрацює бюджет, може і профіцит. Тобто, от я, наприклад, був на засіданні в Кропивницьку, там, робочій групі, там, ну, зачитувалося, що є такі громади ефективні, що в них відбирають гроші до бюджету, відраховують. Там є якась формула на кожного, значить, жителя, тобто лишні гроші забирає держава. То нам би хотілося, щоб краще, щоб тут ближні села з них жили, цих грошей, тому що, ну, ми всі тут одної громади, і всі навколо повинні жити, краще повинні жити. Ну, дякую за увагу, ще якщо є запитання, будь ласка. Я своє бачення сказав, і, як би сказати, боротьба пройшла недаром, і це є моральне задоволення. Дякую. Дорогі побужани, дорогі друзі, я думаю, що настала моя черга сказати декілька слів от, щодо свого бачення розвитку, майбутнього розвитку нашої громади. От. І я хотів би сказати декілька слів про те, що от сьогодні ми очікуємо гостей, я не знаю, там Тимур Юрійович зараз дивиться в смартфон, чи пишуть вони, чи дзвонять, ми ще цього не знаємо. От, але ж ці люди, я вже про це сказав, нам досить сильно допомогли, тому що наша громада відбулася, по-перше.
Але, по-друге, якщо навіть вони не застануть, ну, скажімо, на наше, чи ми не застанемо їх на нашому зібранні, то я хочу, щоб цей відеозапис їм був переданий, тому що я хочу звернутися до них зі словами критики. От, критика, вона досить обґрунтована, як на мій погляд, тому що те, що зараз робить парламент наш, от, то, яким чином розвивається процес децентралізації, це зовсім не вкладається в ті рамки і параметри, які це було задумано ще 5 років тому. От, тому що ми враховували досвід, Україна враховувала досвід таких стран, як Польща, Фінляндія, багато стран Європи, от, щодо децентралізації. І в цій вертикалі державні взагалі відсутні ради районні. В усьому світі, в Україні чомусь зараз парламент ввів районні ради як окрему одиницю адміністративну, з якими повноваженнями ніхто не знає. Тобто є повноваження, визначені законом у об'єднаних територіальних громад, є повноваження обласних рад, є бюджети області, є бюджети ОТГ. Що таке бюджет районний і що таке районна рада, які повноваження ніхто не знає. Навіщо це робити? Ніхто цього не розуміє. От, я хотів би це питання задати от нашим, скажімо, друзям і людям, які зараз очолюють процес децентралізації в Україні, тому що я, юрист, я сам не бачу на це запитання відповідь. Навіщо нам район? Що він буде робити? По-друге, якщо ви вже визначаєте район як окрему адміністративну одиницю, то ви, Верховна Рада, приймає постанову, до якої першою про створення та ліквідацію районів. Першим пунктом вони створюють райони, третім пунктом вони ліквідують райони. Створюють і ліквідують. Якщо зараз буде, скажімо так, із парламентської фракції там групи, декілька опозиційних груп, да? Бажання і якийсь хороший юрист, який розуміється на конституційному праві, то тоді всі результати місцевих виборів можна просто оскаржити в Конституційному суді. Тому що не може бути таке, що одним документом створюють і ліквідують, от без зазначення. Ну, це питання якраз до наших гостей, я думаю, що відеозапис буде переданий, я думаю, що вони над цим задумаються як мінімум. Ну, що хотів би сказати про наші справи. От. Дуже добре, от Григорій Віталійович, він нагадав цей процес, як це відбувалося. Так, відбувалося досить важко, тому що ще, от, ви знаєте, що в січні цього року цю формулу «Один район, одна громада» намагалася дуже тісно і протягнути через Кабінет міністрів, це якраз ця людина, яка зараз сидить за хабар, наш минулий голова, да, обласної адміністрації, він очолював цей рух. Дуже добре, що нам допомогли і цього не сталося. Але ж ми повинні розуміти, що це не тільки довіра від людей, це дуже велика відповідальність. Якщо ми це все створили, то ми повинні щось запропонувати людям. Це ж ми для чогось створювали, правильно? Ну, у нас в лютому місяці, ми з вами вже зустрічалися, у нас була досить, ну, велика, ну, багато людей були присутні. От, і я презентував наш план, перспективний план розвитку Побузької об'єднаної громади. Він розрахований якраз на період повноважень всієї ради. От, це буде відбуватися не за один рік. От, але якщо ми будемо так поступово по кожній галузі якісь заходи робити з цього плану, от, то обов'язково Побузька буде саме тим селищем, про яке всі мріють, яке всі пам'ятають. От, щодо себе, ну, Тимур сказав про те, що да, наша Побузька об'єднана громада, громадське об'єднання, от, зараз розглядає дві кандидатури на голову Побузької об'єднаної громади. Це Григорій Віталійович Комашко і це Січко Андрій Іванович. От, як далі буде, дякую, як далі буде, це поки що, скажімо, питання.
тому що до виборів ми повинні підійти з якимось результатом. От, і ми будемо дивитися, у кого який результат, от, і кого ми будемо підтримати. От, щодо себе. Так, у мене це рішення досить важке, воно нелегке, тому що у мене життя склалося вже в іншому місті. От, і сім'я, будинок, і робота. От, але ж для мене дуже важливо, що те, що я бачу. А я бачу наступне. Те, що ми зробили, це результатами нашої роботи можуть скористатися люди випадкові. Люди, які на це все дивилися зі сторони, і зараз вони себе позиціонують як самі великі децентралізатори, як люди, які дійсно достойні того, щоб очолити наш рух, нашу громаду. Я вам скажу, що ми докладемо всіх зусиль, щоб цього не було. Якщо потрібно, то я зроблю цей шаг, крок, і дійсно перейду сюди, якщо люди мене оберуть, я буду працювати. Дякую. Дякую. Мені дуже приємно це описати. Дякую. Щодо того, яким чином ми бачимо розвиток нашої громади. Перспективний план, так, це окреме відео, там досить розгорнуто все було сказано мною. От, але щодо основних моментів, я хотів би повторитися, тому що це дійсно важливо. Мої опоненти кажуть про те, що от бачите, написав перспективний план, більше ти нічого не написав і не зробив. Досить смішно це чути, тому що, я скажу так, що мною особисто написано більше десятка наукових статей щодо розвитку Побузької об'єднаної громади, майбутнього розвитку. Стосується це, починаючи від економіки, геології і до туризму. Ці статті, вони були опубліковані в багатьох наукових виданнях. Більшість з них було у наукових виданнях мого рідного Київського університету національного Шевченка. От. То я можу це все представити, і це не просто так, це витрачений на це час і досить така серйозна аналітика. Але ж, щодо того, яким ми бачимо розвиток нашого Побузького, по галузях освіта, медицина, соціальна політика, інвестиції і так далі. От, мені дуже приємно спостерігати те, що зараз відбувається там з Побузькою школою, тому що, бачите, нещодавно була тут комісія досить така висока, да? Із області люди, із району люди, то вони візуються і гордяться тим, що досить значна інвестиція вкладена в реконструкцію Побузької школи. От, це добре, тому що там навчаються діти, і діти повинні навчатися і бути в досить хороших умовах. Це завжди повинно бути, і у всіх. Але ж, щодо інвестицій, яка туди вкладена, це навіть питання не до розпорядника коштів, мається на увазі не підрядної організації, Василь Миколаївич, я думаю, що мене підтримає, а до проєктанта, правильно? От яким чином проєкт по реконструкції він вартує більше 80 мільйонів, для мене не зрозуміло. 82,6 мільйони. Добре, це таке, це справа, добре, що це є, добре, що Побузький ліцей – це базовий навчальний заклад. Нічого немає, вони зробили тільки фасад, внутрі ж там нічого немає. Криші немає, столової немає, там внутрі школи нічого не зроблять. Парт нема, ми парти купляємо, столи для вчителів. Дуже довго. Що ж вони зробили на 82 мільйони? Абсолютно. Фасад покрасили. Так. Я розумію. Але ж дуже багато запитань до цього процесу. Я це дуже добре розумію. Тому що у людей, коли відкриваєш файли ProZorro, то ти розумієш, про яку суму йдеться, а коли ти маєш кінечний результат, і коли люди здавали кошти на вікна, а зараз їх демонтували, їх самі поставили, це виникає запитання. Але я кажу про те, що взагалі добре, що це відбувається. Добре, що це відбувається, тому що діти повинні навчатися в хороших умовах.
От, по-друге, дуже наболіла тема щодо, а, до речі, щодо освітніх закладів, буде необхідно у наступній програмі, обов'язково необхідно розробити програму, освітню програму на Бобуську об'єднану територіальну громаду, щоб кожен навчальний заклад і до шкільного виховання заклад, він нікому разі не закривався, щоб не було так, як з Липовенською школою, що її закрили, і люди навіть про це аж потім знали. Тому що ну, там є, були певні об'єктивні причини з цього, але ж це недопустимо. От, щоб цього не було, щоб кожна школа, кожен садочок. Культури там за різ бур'яна. Да, ну є питання, є питання. Школа нова. От, щодо медицини, це, ну, я думаю, що всім погодяться, що це сама наболіла тема. От, всі це знають, всі це розуміють, і мені це теж дуже близько, тому що ну, вся моя сім'я працювала в Бобуській лікарні, я в тому числі працював свого часу. От, і зараз те, що відбувається взагалі з лікарнею, ну це злочин, вибачте, це злочин. Дуже чітко є Конституція України, закон прямої дії, 5 стаття Конституції України визначає, що неможливо, заборонено закривати чи якимось чином зменшувати штат, ну зменшувати штат, це неправильно, закривати медичні установи, лікарні і медичні установи. Я вам скажу, що те, що відбулося, що зараз із нашої лікарні залишилося там буквально там денний стаціонар і поліклініка. От, за цим всім є люди, обличчя, які ініціювали цей процес. Є люди, обличчя, депутати, які голосували за це. Є люди, обличчя, які ці документи, всі накази підписували. Розумієте? От ми кажемо, що так сталося, а воно чомусь сталося. Хтось це зробив, розумієте? Оце все необхідно, а це обов'язково необхідно зробити. Підняти ці всі документи і цих людей на підставі статті Конституції 5 просто ну, притягнути до відповідальності. 49-та, да? Я вибачаюся. Дякую, Андрій Андрійович. Краще якось. Так от. Я про що хотів ще сказати, що да, те, що відбувається з лікарнею, це необхідно виправляти. І причому терміново. Але це повинна бути ініціатива місцевої ради. От голова місцевої адміністрації ради, він повинен їхати в облздрав, він в Міністерство охорони здоров'я, він повинен надавати свої запити до Верховної Ради, щоб йому надавали ці документи, він повинен кричати про те, що у нас 7 тисяч населення, населений пункт і плюс ще 3 тисячі населення окружні села, що будуть входити до нашої ОТГ, залишилися без лікарні. Це потрібно кричати, не сидіти на місці, а кричати, розумієте? Значить, я сказати, да, і теж і так. Правильно Тимур каже, що поруч знаходиться підприємство повищеної небезпеки. Я поэтому по лікарні я сразу скажу. Значить, 20 днів назад я відправив депутату. Попросили меня люди с нашего поселка подбеседали все нашему депутату. Так. 20 дней проходит, уведомление мне пришло, 9 числа им вручено. До сих пор ответа нету. Так? Значит, отправили сейчас Разумкову, отправили, по-моему, кругом сейчас отправили. Это уже Киношук занимался. Но отправили кругом. Вот. Но да. Это опять же занимается-то. Должны заниматься и депутаты, по-моему. Конечно. Ну да, местная влада повинна заниматься. Влада, каждый депутат повинен выбрать. Свои. Да, вот именно. Абсолютно я с вами згоден. Не говорите. Да. Я абсолютно, Иннокентий Михайлович, да? Да. Иннокентий Михайлович, я абсолютно з вами згоден. І я вам скажу таким, таке, що дуже добре, що взагалі в Бобуському є люди, які є ініціативними. От. Іннокентій Михайлович, скільки я його пам'ятаю, він у складі кожної ініціативної групи. І це дуже чудово, що є такі люди. І людина не просто сидить на місці, він щось робить, він пише, він звертається і звертає на це увагу громади. От. І Бобуську лікарню необхідно
відновлювати. От як би там не було, їм потрібно, ну тому що ми пам'ятаємо, які були у нас відділення, це 5 відділень, це педіатричне, терапевтичне, лор-відділення, гінекологія, хірургічне відділення, роддом. Ну це було дуже, дуже серйозний заклад, який надавав... Я можу сказати, що... Значить, у мене документи всі є, підписи там є. Ми відправляли, тоді відправляли в область, у мене документи до сих пор лежать. В область відправляли в Київ, значить, навіть відповіді є. Ну, дуже добре. Так, я слухаю. Андрій Іванович, ну, поки будуть вибори, до виборів лікарню нашу розтащать. Стоматологічне відділення вже закривають. Вже закривають, не знаю. Вже закривають. І що що? Рентген-кабінет. Говорить, дуже старий. Уже, так, да. Все, його списують, кабінет закривають. Врачей, флюорографію тоже так же, тоже старий інструмент. Да. Он из строя выходит, их закрывают. Все, закрывают. И увольняют, и все. Вот все надо пока до выборов, ну хоть какие-то меры принимать, хоть чтобы оставить вот эти стоматологические отделения, да. Эти рентгены. Ну хоть что-то надо делать. Ну вот пишет Иннокентий, я бегаю, тоже что-то такое хочу. Це дуже добре. Ні, це взагалі, да, я розумію, про що ви кажете. Робочий поселок, стільки людей, стільки дітей, і оставить без рентгена, без флюорографії. А ви розумієте, я трошки, ну, я маю медичну освіту, я розуміюсь, про що йдеться, і я вам скажу, що без цих складових, от що ви назвали, без рентген-кабінету, без стоматології і так далі, це взагалі, ну, лікарня неспроможна. Ну, вона не може називатися лікарнею. Це це заклад первинної медико-санітарної надання послуг. Все. Не більше. Ви знаєте, давайте ми вже домовилися з Інокентієм Михайловичем таким чином, що я буду зустрічатися в Києві з помічниками, по-перше, от нашого народного депутата, а потім з народним депутатом, з Юрієм Коспітом. От, і давайте ці ваші листи будемо піднімати, і хай людина бере їх, от, зачитує. Ну, це, вибачте, дуже серйозна штука. 10 тисяч населення залишилося без лікарні фактично. От, хай він бере з трибуни Верховної Ради, про це на всю Україну говорить, щоб ці очільники Міністерства охорони здоров'я, щоб вони про це про щось задумались. Я розумію, що вони там такі дуже гарні, лозунги, да, у всіх. От у нас в рамках медичної реформи ми можемо оптимізувати це. Так оптимізувати чи закрити? Під цим оптимізувати, вони ж закривають все. Це ж неприпустимо. Ну, ну нас своє болить. От з приводу бабуської лікарні дуже болить, от повірте. Будемо цим займатися. По-третє, я хотів би сказати декілька слів про соціальну політику. Ну, необхідно розробити, ну, досить складно це робити зараз, тому що не вистачає бюджету. Для того, щоб не були такі соціальні програми, як підтримка онкохворих, допомоги інвалідам та одиноким людям, регулювання кількості та стерилізації бродячих тварин, у нас такий рух є в Побузькому, це дуже добре, що він є. От, на це необхідні кошти, це повинен бути бюджет розвитку. Бюджет розвитку буде вже у нас в наступній каденції, коли ми пройдемо вибори, у нас вже буде, ну, досить нормальний бюджет для того, щоб ці всі програми наповнювати коштами. Тому що без коштів вони, ну, взагалі не спроможні ні на що. От. Щодо соціальної політики, ну, досить багато на мене тут написано, і я ці всі ці напрацювання, це перспективний план розвитку Побузької громади, обов'язково зараз, ну, ми надрукуємо, і ми будемо розповсюджуватися між людьми, тому що люди повинні бачити, да, що у нас ми не йдемо на вибори не просто, як люди, як хороші там господарники там і так далі, як хороші люди, от, а зі своїми напрацюваннями. От щодо інвестицій, ну, дуже добре, що у нас буде бюджет, і досить значний бюджет, це наші податки. Фактично наші податки, тому що це податки від Побузького заводу.
От, і, але ж це не основне. От, я вважаю, що основним джерелом надходження до Побузької об'єднаної громади, до бюджету, це повинні бути інвестиції. А щодо цього, людина, яка повинна очолити Побузьку громаду, він повинен розумітися на таких поняттях, як бюджетний процес, як дохідна і видаткова частина бюджету, з чого вона складається, яким чином взагалі можна на це впливати, до кого звертатися, от, інвестиції, які залучати, під які гарантії залучати. Це досить складно. Тобто людина, яка повинна очолити Побузьку громаду, він повинен бути ефективним менеджером. Ефективним менеджером, сучасним. Тому що світогляд і світ взагалі дуже змінюється. Ну, він кожен день змінюється. Якщо людина не навчається, нічого не сприймає нового, то вона не спроможна бути конкурентною. Не спроможна бути конкурентною. Це повинна бути сучасна, досвідчена людина. Так, ну, інфраструктура ЖКХ, транспорт. Бачите, це три слова я сказав, я бачу вже в ваших очах, що дуже багато запитань, тому що Побузьке дійсно, що інфраструктура, що ЖКХ, що транспорт, це речі дуже наболілі. Дуже наболілі. Тому що зношена абсолютно вся інфраструктура щодо ЖКХ. Водопостачання, водовідведення. Списуються якісь кошти. Мені от Тимур каже про те, що мільйони уходять на ремонт колектором. Мільйони уходять. Де вони ці кошти? Що вони робили? Що вони роблять? А я бачу, я відкриваю, я вже про це казав, я відкриваю програму, районну програму соціально-економічного, соціально-економічного розвитку району Голованівського. Це ще було на минулий рік. І бачу, що в рамках цієї програми заплановано в минулому році будівництво на вулиці Степовій водонабірної башні і заміна повністю цього каналізаційного колектору в Побузькому. Хто про це знав взагалі? Хто? Ніхто про це не знав. Просто цей документ потрібно було знайти, а це досить складно знайти його, розумієте? І він складається з більш 100 сторінок. От, і це знайти, розумієте? От чому у нас нічого немає? От ми живемо про те, що немає коштів, немає влади. Тому що у нас таке ставлення до цієї влади. Тому що ми вибираємо влади, а потім з нею не питаємо. Якщо ми тебе вибрали, то, будь ласка, відповідай нам, що ти зробив для свого селища, чи для своїх людей, які тебе обрали. От вони якимось чином ці кошти якось планують, потім не виділяють, потім вони йдуть якимось субвенціями на інші цілі і все. Вроді як написали, добре написали, а нічого не зроблено. І ми як були з нашим старим колектором і без водонапірної башні, так ми і залишаємося. Ну, можна говорити багато. Тому що тут ще багато пунктів, які дуже важливі, повірте. Але для мене, ну, скажімо, стоїть одне питання. Чи люди, вони здатні і готові сприйняти щось нове? Не старий підхід, який до цього існував завжди, що у нас є кум, знайомий, брат і так далі, і так далі. От ми цю людину знаємо, там він мій свояк, я за нього буду голосувати. А то, що ця людина, що вона буде робити після того, як його оберуть, ніхто не задумується. Розумієте? Тому я дуже прошу вас всіх на цих виборах, які будуть відбуватися. Ну, Тимур правильно сказав, не голосуйте серцем, тому що це дуже таке безвідповідальний, нестійкий орган. Треба трошки думати. Трошки думати, виважено думати і думати якраз на майбутнє. Все, я вам дуже вдячний. Дуже дякую. Давайте, може, поки я розумію, що Тимур. Не буде. Бачите, ну, трошки люди нас підвели. Не будемо
Да. Дуже добре, що ми поспілкувалися з вами. І, так, я дуже хотів би, щоб ми трошки поговорили в режимі запитання-відповідь, якщо ми здатні дати відповідь. Так. Ну, я вже дам ті документи, які у мене є, Андрій. Так, так, так. І ще одне, потім по факту все пошлю. Не одно, наверное, несколько, потому что отправляли кабинет министров и отправляли этому Разумкову вот, по больнице. Разумкову теж, да, отправлял? Да. Вот, поэтому я возьму, это отправлял Кинощук и этот самый врач. Вот. Поэтому документы я возьму по шлему. Добрый. Факт. Щодо цих звернень, я особисто подбаю про те, щоб ці документи ну, якимось чином отримали свій розвиток, тому що це неможливо, щоб вони просто... Депутат должен відповідати. Так. Таке время. Ми його пригласили, я пригласив, я там написав, прийти сюди, на місці розібратися. Так, так, так. Где? Ну, розумієте, зараз будуть вибори, вони зараз всі тут будуть. Ми там жаль, Трошки ближче до виборів, повірте, буде тут досить часто і народний депутат, і інші депутати, обласні, районні і так далі. Всі партії тут будуть кругом вас хороводи водити, тому що необхідно всім показати результат. От у нас чомусь так відбувається, що всю каденцію сидять роками, нічого не роблять. Так, да, хто більше греш. Ні, ну нас вже люди трошки в цьому плані там і згоден, і не згоден. Люди трошки помірковані, вони гречку візьмуть чи там щось в кармани собі візьмуть, але все ж таки голосують так, як вони вважають за необхідне. Трошки люди вже в цьому плані, ну, я думаю, що більш відповідально ставляться. От, а так, будуть вибори, ближче до виборів, то дуже багато партій будуть і дуже багато будуть пропонувати, дуже багато щось будуть робити, покрасять, може, тут якісь лавочки, постановлять якусь цю дитячу, цю майданчик дитячий, і всі будуть хлопати. Але ж, велике прохання до всіх, обирайте людей, які йдуть чіткою програмою. Чіткою програмою дій, щоб це було відповідально і було за що спросити. Тому що лозунги, вони закінчуються, і оці всі покраски там і так далі, ці майданчики, вони закінчуються на другий день після виборів. І їх вже не буде ніколи, от повірте. Людина, якщо стала вже при владі, все, от, все закінчиться. Це моя особиста думка. Я думаю, що всі її розділяють. Що, значить, що? Так, будь ласка. Що, як врачу тепер, значить, ми обращались в область, значит, ответа не получили до сих пор по сероводородной воде у нас. Есть такая, вот, да. Типа синяка, так? В Восточной Украине больше нигде нет, только наши скважины. Тут, у нас 81-е, так? Значит, почему? Значит, у меня даже расчеты лежат, экспедиции сделаны, сколько куда надо денег. Все, пожалуйста, деньги. Якщо це скважина, вона знаходиться на території от цієї, яка буде Попуська об'єднана громада. Капітанка, да? Я про це чув від моїх сусідів, я про це чув. Ви знаєте, досить класний взагалі вид бізнесу, тому що ну, існує. Вон больниця є. Ну, вон больницю возьми. Так. Не возьми, а зробити туди. Навіть. Так, бачите, як колись існував, от трошки так, я відступлю від теми, от, порядки розрядки. От, в 90-х було таке поняття, що тільки дурний не заробляє на воді. Я колись навчався в Харківському університеті і заходжу купити бутилку води, досить така велика, от, а вона трішки менше коштує, аніж за етикеткою дуже схоже на якусь брендову. От, але тільки назва і досить таким шрифтом, що от, якщо є, можна прочитати. І написано, що воду розлита з мережі водопостачання міста Харкова. І пропущена через фільтри американської фірми та такої. В Харкові взагалі воду з-під крана пити неможливо і це зайце, це не можна робити. Раз уж пішло по цьому, я теж розкажу. Так. Прийшов, я кажу, дайте мені молоко білоруське. Мені витаскують, дають білоруське. Так, прихожу домой, читаю. Зроблено в Харкові. Так. Правильно? Юрій Віталійович, будь ласка.
Я вже не від свого імені буду говорити. На жаль, наші запрошені не приїхали. Значить, перед цією поїздкою я зараз спілкуюся. Я спілкувався з Перегонівським сільським головою, козаком Володимиром Володимировичем, який паралельно йшов у боротьбі, щоб також створилася громада. Ну, один одному допомагали. Він казав мені, на жаль, він каже, я не зможу приїхати в відрядженні. Ну, так сталося, що гостей немає. Відеоімені я передаю особисто Віталію Безгіну. Від нього щиру подяку. Я не встигав слухати навіть ті гарні слова, які говорив козак. Він всі запам'ятав. Ну, бажав він, що ну, дали вони вагому допомогу надали. І дякую за все, за допомогу. І в кінці сказав, дякую взагалі за людяність. Так що це від імені козака Володимира Володимировича. Дякую. Будь ласка, може ще у когось якісь запитання, діалог? Будь ласка. Слушайте, дуже красиво розказуєте, програму так отлично, як юриста, все. Но треба зустрічатися на заводі непосредственно. В плавцях мають 350 чоловік, в перших сменах буде 150. Обживується, там 250 буде, там 170 чоловік. Там треба говорити, а що ти 20 чоловік розкажеш? Це я розумію. Дивіться, дуже вдячні на це слушне зауваження. За це слушне зауваження, знаєте чому? Тому що сьогодні у нас з Тимуром відбувалася зустріч якраз з головою профкому, профсоюзного комітету комбінату. Зараз генеральний директор він у відпустці. Це я йому телефонував. Він мені телефонував, а я бачу, що припущений вийшов. Ми ще з ним переговоримо обов'язково. От, і в нас домовилися ми про таке. Я не знаю, чи це, скажімо, буде мати свої наслідки, ця розмова, але я дуже на це сподіваюся. А домовилися ми про таке, що кожен кандидат, який буде висувати свою кандидатуру на голову об'єднаної територіальної громади, він буде мати паритетне рівне право з іншим щодо донести свої програму, свою думку перед працівниками комбінату. З його слів, будуть виділені місця для того, щоб кандидат міг вивести свою програму, от щоб люди могли ознайомитись, і щоб не виділити зал для того, щоб провести дебати між кандидатами. Будь ласка, це були сьогодні слова голови профкому. Я дуже сподіваюся на те, що ці слова були відверті, от правдиві. А щодо того, як це буде розвиватися, вже ми будемо розмовляти з генеральним директором комбінату. На жаль, профком у нас є профком. Продажний профком. Да. Їхні слова нічого не слова. Бачите. Прогресивний директор молодий товариш. Да. Директор по производству, Рудик Малізовань. Так. Ну, в отпуску. Це і зараз виконує обов'язки. Да, надо говорити. Так, вони виходили на завод через профком. Згоден. Згоден з вами. Ви бачите, от у нас ми сьогодні дуже важливу тему затронули, але давайте от буквально ще три хвилини я свою думку з цього приводу висловлю. У нас була розмова про те, що у нас якось так традиційно склалося, що завод він надає свою кандидатуру на очільника Попуської ради, селищної ради. От, а потім відбуваються такі речі, що скажімо так, вони лобіюють кандидатуру, да. І відбувається так, що людина не спроможна нічого зробити, тому що немає ні бажання, ні розуміння, ні досвіду. От, і він іде з протягнутою рукою до заводу і дає мені кошти на вивіз мусора, на ті речі. А для чого це робити? Для чого це робити, якщо краще підтримати людину, яка дійсно розуміє, яким чином це зробити, дійсно може це зробити. От, ну я думаю, що це буде вигідніше самому заводу. Ми про це говорили сьогодні. А для чого це робити? Я тобі просто скажу, що тут я сама ніколи не робила на заводі і вважаю, що там і не робити. Так. Не факт тому, що люди, які працюють на заводі, вони все время кажуть, ми ж працюємо на заводі, то завод нам і дасть. А якщо від заводу нікого не буде, то нам і нічого не дадуть. А. От і все. Поэтому у нас люди не думають. Їм пролобірували завод, а вони вибрали, тому що це сказав завод. Ми ж працюємо на заводі, нам гроші платять, нас завод закриється, нам буде торба. Да, я розумію. Є така дуже класна приказка з цього приводу.
люблю казати в таких випадках на російською, звучить як лучше сумним потерять, чим з дураком найти. От, краще поставити людину і потім з нею вести якийсь діалог, не поставити, підтримати людину, яка дійсно там має і знає і так далі, і досвід, чим поставити людину, яка буде неспроможна цього робити, а потім ще вислухати від всіх жителів Попуського, що це ж ви його поставили, чому ви не несете від нього. Так це самі жителі Попуського, правильно, винувати треба. Ну. Сережа у нас відпрацював один срок, він щось за цей срок зробив? Бачите, от все. Не зробив. Прийшли на другий срок і вибрали, тому що прийшло виборців 100 чоловік, правильно? І цей раз його виберуть так само. І тепер він опять він другий срок собі відпрацював 10 год. Що ми бачимо? Ми нічого не бачимо в цьому поселку. Нічого, ніде за 10 літ нічого ніде не зроблено. Правильно, як Тимур казав, 30 яєць на площі. Що ж ти казав? І 20 фонарів це за 10 год, що ми заслужили. І забор. Вокруг пам'ятника. А, і заборчик, так, вокруг пам'ятника, де бабушки нас лишили. Ну, скажімо так, Сергій Павлович, в мене до нього нормальне ставлення, ми з ним спілкуємося, він в мене в гостях був і в Києві, от, в офісі. Я навіть не про Сергія Павловича кажу. Я до нього не то, що я його не знаю, я до нього відносно не кажу. Я кажу про те, про думку наших мешканців. Наших людей, які настільки інертні, які настільки не хочуть підняти свою задницю, вибачте, і зробити для себе добре. Оце повага. Я розумію. Ну, я з цього приводу скажу тільки так, що це залежить у великій мірі від очільника. Якщо буде розуміння, якщо буде людина, яка буде формувати думку людей, то я думаю, що все буде. Будь ласка, хто ще хоче висказатися? О, Сергій Павличка, за це хто? Я. Ти де живеш? Ми дуже вдячні вам за те, що сьогодні ви знайшли час, бажання, от, і щоб прийти поспілкуватися з нами. І я дуже сподіваюся на те, що у нас ця зустріч буде не остання. От будемо бачити. Ми теж. Дякую.